Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги нашій країні. Це сталося під час зустрічі із Володимиром Зеленським в Японії. До пакету входять додаткові боєприпаси для ракетно-артилерійських систем «Хаймарс», артснаряди, протитанкові керовані ракети «ТОВ», протитанкові системи «Джавелін» і броньовані машини медичні, також вантажівки і причепи для перевезення важкої техніки, тепловізійні системи, запчастини тощо.